На Кіровоградщині бактерії знищили майже два сади. Це 27 гектарів насаджень, які довелося викорчовувати. Частину дерев нині намагаються врятувати, проводячи захисні та лікувальні заходи. Загалом цього року на Кіровоградщині виявили 4 карантинні організми. Найпоширеніший із них – амброзія та американський білий метелик. Небезпечна для здоров'я людей саме амброзія, яка викликає алергію. І з цим шкідником, за даними фітосанітарної інспекції, в області борються неефективно. Переважно через брак фінансів на дороговартісні гербіциди. Очільник Кіровоградщини доручив облавтодору та районним адміністраціям створити спільно з фітосанітарною інспекцією комісії. Коли проводили обстеження, бачили, що на деяких площах сільськогосподарських угідь досить була низька ефективність боротьби. Коли ми спілкувалися з підприємствами, на запитання, чому таке застосування гербіцидів було, так, чому такі низькі, підприємство відповідало, що в більшості вони використовували гербіцид, коли амброзія була у фазі 4 листочків. Треба вносити максимальну дозу гербіциду. Ми повинні пам'ятати, що величезна кількість людей страждають на страшну алергію від того, що у нас на узбіччях доріг і в нас в селах і в містах буяє амброзія. Достатньо у нас можливості для того, щоб поборотися з цією нечистю. Я вимагаю, щоб ця робота була зроблена по всій області. Ну там внутрішні показники.